Себастьян Курц хоче знову стати канцлером Австрії. Про це він розповів у інтерв'ю газеті «Кроненцайту». Політик сподівається перемогти на дострокових виборах до Національної ради у вересні. Курц додав, що не шкодує про жодні попередні рішення. Нагадаю, нижня палата парламенту Австрії оголосила вотом недовіри його кабінету міністрів через урядову кризу на тлі відставки колишнього віце-канцлера Гайнца Крістіана Штрахе.